Десятирічна Софійка від літа вже звикла до свого відображення в дзеркалі. Саме тоді п'ятикласниця з Роготина відважилася змінити зачіску. Дівчинка вирішила відтяти коси та продати їх, а виручені гроші віддала на потреби ЗСУ та онкохворим дітям. Були дітки, які не мали волосся, і це в мене була мрія їм дати волосся. Але в мене волосся не дотягало ще такої частини, щоб обрізати. І та стався такий момент, почалась війна, і ще пішло волосся і діткам, і на ЗСУ. Золотоволоскою Софія була від народження. Відтоді, зізнається дівчинка, і не стриглася. За півметрову косу вторгувала 2000 гривень. Усі кошти віддала волонтерам, аби ті придбали військовим необхідне. Я була надзвичайно зворушена вчинком цієї маленької дівчинки, її жертовністю, її бажанням допомогти, зробити свій внесок в перемогу України. І вона принесла пожертву 2000 гривень, які вона вторгувала за свої коси. І тоді була дуже велика потреба в супах швидкого приготування і каві, і ми за ці кошти закупили продукти і передали їх на фронт. За такий недитячий вчинок маленькі волонтерці військові вирішили віддячити. Із передової до Роготина передали військовий трофей. Донськова Софійка, ти золотко. Дякуємо за допомогу ЗСУ. З повагою, Бандерас та Хмара. Це активна, сонячна, яскрава, позитивна дитина. І це все йде з родини, мені здається, з виховання, від сім'ї. Про ініціативу дівчинки її класна керівниця дізналася із соцмереж. Наталія Ольвач каже, була вражена і зворушена водночас. Багато наших випускників воюють зараз на фронті, багато з них були січовими стрільцями. І це якось так дуже, знаєте, символічно те, що Софійка в такому віці наважилась на таке, що її надихнуло, щоб дитина зробила такий вчинок. Те, що ЗСУ потрібно допомагати, тепер добре знають софійчині однокласники. Я в сусідки замовляю цукерки, і ми їх продаємо, а ті всі гроші, які ми назбирали з пластом і інші, то ми беремо на ЗСУ. Думаю, що найкращий вчинок – це допомогти ЗСУ, це молитися за них і ще, наприклад, здавати гроші на ЗСУ. Вдруге відростити волосся Софійка вже планує до колін. Тоді, каже, знову його відстриже і віддасть на добру справу. Щоправда, дівчинка вірить, до того часу Україна вже давно відсвяткує перемогу. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.